Вітаю, друзі! Запрошую вас на майстер-клас із в'язання цуценятка Бассет-Гаунда. Особливістю цієї породи є дуже довгі вуха, видовжений тулуб, коротенькі, але при цьому досить масивні лапки і сумний погляд. Сподіваюся, мені вдалося усе це відтворити у схемі, і будемо з вами крок за кроком створювати ось таку іграшку. Цуценятко зв'язане з пряжі Yarnart Jeans. З неї буду в'язати і у майстер-класі, тільки інші кольори. І гачок у мене 1,6 мм. Також потрібні очі на безпечному кріпленні 8 мм. Чорні ниточки муліне, щоб вишити носик і вуса, наповнювач для іграшки, ножиці і голка. Розпочнемо з вушок. Робимо кільце. І прив'язуємо у нього 6 стовпчиків без накиду. 2. 3, 4, 5, 6. Стягуємо, щоб не лишилося отвору. І в першу петлю робимо сполучний стовпчик і петлю підйому. В'язати по колу можна як зі сполучним стовпчиком, так і без нього. Тоді ми просто у першу петлю ряду розпочинаємо наступний ряд. Про переваги і недоліки обох способів у мене є окреме відео в розділі «Уроки в'язання». Обирайте той спосіб, який вам зручніший, схема однакова для обох. У другому ряді ми робимо 6 збільшень. Тобто по 2 стовпчики без накиду у кожну петлю. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11 і 12. Сполучний стовпчик у першу петлю і повітряна петля підйому. У третьому ряді ми робимо 6 збільшень з інтервалом в 1 стовпчик. У першу петлю збільшення, у другу один стовпчик, збільшення, один, збільшення, один. Збільшення 1. Збільшення 1. І ще раз. Збільшення і 1 стовпчик. Маємо тепер у ряді 18 петель. І в наступному ми продовжуємо робити збільшення, тепер з інтервалом у 2 стовпчики. 1, 2, збільшення, 1, 2, збільшення, 1, 2, збільшення,
Один, два, збільшення, один, два, збільшення, один, два, збільшення. Сполучний стовпчик, повітряна петля, і маємо тепер у ряді 24 петлі. Наступні 4 ряди з 5 по 8 ми в'яжемо без змін по 24 стовпчики без накиду у кожному ряді. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 23, 24. Завершуємо ряд. Всього у нас тепер прив'язано 8 рядів. І у 9 ряді ми робимо 4 зменшення з інтервалом у 4 стовпчики. Спочатку прив'язуємо 2 стовпчики по одному у кожну петлю. І потім робимо зменшення. Один, два, три, чотири, зменшення, один, два, три, чотири, зменшення, один, два, три, чотири, зменшення, один, два. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Тепер у нас у ряді 20 петель, і наступні два ряди, 10 і 11, робимо без змін, по 20 стовпчиків без накиду. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 19, 20. Сполучний стовпчик, повітряна петля. У 12 ряді ми робимо вже нерівномірне зменшення. Спочатку ми прив'язуємо 4 стовпчики без накиду. Потім робимо зменшення, один стовпчик. І так 4 рази. Перше зменшення зробили, далі друге зменшення, один стовпчик. Третє зменшення, один. Четверте зменшення, один. І 4 стовпчики, один, два, три, чотири. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Маємо у ряді тепер 16 петель, і наступні 3 ряди, 13, 14 і 15, без змін по 16 стовпчиків без накиду.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, п'ятнадцять і шістнадцять. Сполучний стовпчик, повітряна петля. У 16-му ряді ми спочатку робимо 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Далі зменшення. 2 стовпчики без накиду. Зменшення і 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер у ряді у нас 14 петель. І наступний 17-й ряд ми без змін прив'язуємо 14 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 14. Закінчуємо ряд. У наступному 18-му ряді ми прив'язуємо 4 стовпчики без накиду, 2, 3, 4. Зменшення, 2 стовпчики без накиду, 4 стовпчики без накиду. Сполучний стовпчик і повітряна петля. У 19-му ряді ми прив'язуємо 3 стовпчики без накиду. 2 стовпчики зменшення і до кінця ряду дов'язуємо 3 стовпчики. Ми прив'язали 19 рядів, зараз у нас в ряді 10 петель, і тепер ми складаємо детальку навпіл, заводимо гачок під 2 протилежні петлі і прив'язуємо стовпчик без накиду. Далі ми таким чином робимо одне зменшення, щоб трошки звузити вушко на основі. І дов'язуємо ще 2 стовпчики без накиду. І у нас виходить на останньому ряді 4 петлі. Робимо повітряну петлю, залишаємо довгий кінець ниточки для пришивання. Обрізаємо. І так само в'яжемо друге вушко. Далі в'яжемо хвостик. Тут нам потрібно 2 кольори. Починаємо зі світлого.
У кільце прив'язуємо 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Стягуємо кільце. І тут я в'яжу без сполучного стовпчика. У першу петлю ряду одразу починаю наступний ряд. У другому ряді ми без змін прив'язуємо 5 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 5. І так само в третьому. Один, два, три, чотири, п'ять. У четвертому ряді робимо одне збільшення. Один, два, і далі по одному стовпчику. Три, чотири, п'ять, шість. І в кінці цього ряду ми змінюємо ниточку на темний колір. І п'ятий і шостий ряди прив'язуємо без змін вже по 6 стовпчиків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Світлу ниточку ми обрізаємо. Ми прив'язали 5 рядів, шостий так само без змін. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І наступний сьомий ряд ми робимо у першу петлю збільшення 1, 2 і далі по одному стовпчику 3, 4, 5, 6, 7. Робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю і залишаємо довгий кінець ниточки, щоб потім хвостик пришивати. Тепер будемо в'язати лапки.
робимо кільце, у яке прив'язуємо 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Стягуємо. У першу петлю сполучний стовпчик і повітряна петля підйому. У другому ряді ми робимо 5 збільшень, по 2 стовпчики у кожну петлю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, сполучний і повітряна. У третьому ряді ми будемо вив'язувати форму лапки. Спочатку ми прив'язуємо 3 стовпчики без накиду. Потім заводимо гачок у петлю і протягуємо ниточку, як для стовпчика без накиду, але робимо цю петлю значно довшою. Можна ось так покласти гачок на петлі, і та довжина, яка витягнеться, нам потрібна. Далі робимо накид. Заводимо гачок у цю саму петлю і ще раз протягуємо довгу ниточку. Робимо накид. Ще раз протягуємо довгу ниточку. І тепер усі петлі на гачку прив'язуємо. Повторюємо у наступну петлю так само. Витягуємо довгу ниточку, накид у цю саму петлю, довга ниточка, накид у цю саму петлю, довга ниточка і всі разом. Робимо так ще 2 рази. Протягуємо довгу ниточку, накид, довга ниточка, накид і втретє довга ниточка. Усі разом заводимо гачок у петлю, довга ниточка, накид, довга ниточка, накид і довга ниточка. Усі разом. І далі ми прив'язуємо до кінця ряду 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Кількість петель у ряді в нас не змінилась, так само залишилося 10. І з 4 по 7 ряд ми без змін прив'язуємо по 10 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 9, 10. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком, повітряною петлею. Довга ниточка тут не потрібна, лапки ми будемо в'язувати. Тож, наповнюємо холофайбером і так само робимо іще 3 лапки.